Поки що обговоримо почути на прес-конференції з Єнсом Столтенбергом і взагалі події у Вільнюсі з Ольгою Вазовською, головою правління громадянської мережі «Опора». Олю, вітаю. Вітаю. Президент, щойно виступаючи, сказав, що результати саміту гарні, але якщо було б запрошення, то вони були б ідеальні. Погоджуєшся з таким формулюванням з приводу того, що ми так і не отримали чіткого політичного запрошення в НАТО, але начебто ніхто не сказав ні і сказали, працюємо далі? Ну, ми отримали дуже розмиту термінологію щодо перспектив вступу України в НАТО. З одного боку, ніхто не заперечив, з іншого боку, ніхто не запросив і прокомунікували на тему того, що коли буде погодження всіх сторін, тоді ми і запросимо Україну. Це якби добре, але стверджувати, що величезний прогрес порівняно з Бухарестським самітом відбувся, я б не стала. Тому, з одного боку, ніхто не очікував цього запрошення, тому що є об'єктивна реальність. НАТО не може прийняти Україну під час гарячої фази війни. Про це неодноразово комунікували лідери країн-членів, зокрема і Сполучені Штати Америки. І вважати, що енна кількість комунікацій, круглих столів, обговорень, публічних заходів і навіть міждержавних перемовин змінить цю історію, не варто. Так, але, вибач, мова ж не йшла про те, що ми чекаємо прийому в НАТО. Мова йшла про те, що президент раніше заявляв. Ми розуміємо, що зараз в етапі гарячої війни нас не візьмуть в НАТО. Ми очікували, що буде політичне запрошення, яке членів НАТО ні до чого насправді не зобов'язує. От щойно президент сказав, це як з ЄС. Кандидатство в ЄС не зобов'язує ЄС нас завтра взяти. Але воно дає чіткий план, що так, ви частина ЄС. З НАТО могло зробити те саме. Політично запросити і чекати. Але вони цього не зробили. Вони цього не зробили, тому що є поняття все-таки політичної відповідальності. З ЄС це трішки інше. Наслідком вступу України до ЄС не є зобов'язання кожної країни Європейського Союзу надавати нам, в тому числі, не лише матеріальну і в вимірі зброї допомоги на забезпечення безпеки в цій країні, а й, очевидно, надсилати свої представників своїх Збройних сил. Тому я би не порівнювала, тому що ЄС-трек – це роки, інколи десятиліття. Ми бачимо інші країни, які отримали статус кандидата, і тим не менше, це вже десятиліття триває процес перемовин і погоджень. Але ну, сенситивність питання, воно визначальне. І політики, які належать до спектру демократичних країн, вони потім повертаються до себе, вони хочуть бути переобраними, вони хочуть, щоб суспільна думка не сколиховувалася зайвий раз російською пропагандою на тему, що ваші військові будуть гинути в Україні. І тому навіть політичне запрошення, воно є проблематичне для цих політиків. Але це і відповідальність, і в першу чергу в НАТО, це ж не секрет, відповідальність лежить на Сполучених Штатах. Тобто вони самі на себе взяли позицію лідера щодо формування в 49-му році ще цього альянсу. І зараз це провідна країна, на яку звертають увагу всі. Тому що в разі небезпеки, порушення територіальної цілісності, суверенітету, нападу на одну з країн НАТО в військовий спосіб, Сполучені Штати мають забезпечити і в фінансовому вимірі, і об'єктивно в безпековому оборону цієї країни. І якщо звернутися до соціології, ми бачимо, що навіть в країн Європейського Союзу є висока підтримка вступу України в НАТО. Так само в Сполучених Штатах є високий рівень підтримки. Але ще не починався глибокий дискурс, в чому полягає ця підтримка вступу, в разі, якщо на Україну продовжуватиметься агресія, яким чином кожен громадянин цих країн буде залучений до цього конфлікту. Цим грає Росія, це дуже помітно. І цього бояться політики, тому що їм іти на вибори, і перші вибори найбільш визначальні, які будуть, це вибори президента Сполучених Штатів 2024 року. Ну, але це якраз так і виглядає, що НАТО ухвалює свої рішення з огляду на реакцію Росії. Так, зачинені, тому що Україна не може вже більше іти на компроміс з собою або встановлювати якісь випробувальні терміни щодо червоних ліній Російської Федерації. Росія перетинає їх всі. Тому, очевидно, Україна зацікавлена в тому, щоб її суверенітетом не торгували
з точки зору перспектив перемовного процесу стороною, яка не здатна на жодні перемовини, тому що вона не буде поступати своїм інтересом встановити абсолютний контроль в цьому регіоні над країнами, які формально є суверенними, а насправді Росія хоче бачити їх у власній орбіті. Щодо цього йде гра. І тому запрошення України до НАТО лише в цьому контексті є сенситивним питанням для тих країн, які вважають, що зберігати можливість для перемовин варто навіть в цих умовах. Є одна з версій політологічних, яка розглядалася в першу чергу в Сполучених Штатах, що зараз жорстка позиція Сполучених Штатів стосовно нашого членства, вона викликана тим, що наступний саміт НАТО відбудеться у Вашингтоні у квітні наступного року. І цей рік є роком виборів у Сполучених Штатах, президентських виборів, і, мовляв, нинішній адміністрації вигідніше, якщо й робити якісь такі кроки, то робити їх у квітні в процесі виборчої кампанії, щоб брати якісь очки виборчі, ніж зараз, тому що до квітня, мовляв, це рішення все одно всі забудуть. Як ви ставитесь до такої теорії? Ну, я би дуже хотіла в це вірити, але мені здається, що якраз вибори будуть конфліктним полем для прийняття будь-яких різких рішень щодо безпеки в європейському регіоні через вступ України до НАТО або запрошення офіційне і публічне. В комунікаціях з різними західними партнерами я відвідала багато заходів протягом останнього року. Якраз Вашингтонський саміт в умовах виборів є проблематичним для України. Це на думку експертів, політиків і посадовців. Тому я би хотіла в це вірити, що США захочуть взяти на прапор перемогу України, і саме в квітні запросять разом з усіма партнерами. Але давайте якось управляти своїми очікуваннями, тому що ми тоді дуже розчаровуємося. Давайте будемо реалістами. Вибори – це проблема, тому що під час виборчої кампанії громадяни Сполучених Штатів хочуть бачити, як їхній законний інтерес, фінансове становище, безпека буде поліпшена за рахунок нової каденції президента. І, по суті, президент США мають виконавчі функції. Тобто нової реалізації нової програми, нової каденції. І знову ж таки, це можна грати. Україні не варто ставати топ-темою будь-якої виборчої кампанії будь-якої країни світу. Тому дуже б хотілося, щоб це було так, але я досить реалістично дивлюсь на цю ситуацію. Я маю на увазі, що у нас поганий досвід, коли ми стаємо центром виборчої кампанії президентської. Тому що громадяни хочуть, щоб в центрі їхньої кампанії виборчої були вони і їхні інтереси. І США – це американці. Коли президент обіцяє розв'язати чи завершити війну в Європі, для них це менш цінно, ніж рішення проблеми медичного забезпечення громадян своєї ж країни. Так, але повернімося до наших інтересів. Сьогодні з'явилося повідомлення про те, що під час саміту у Вільнюсі сьогодні ще буде зустріч Великої Сімки. І вона, це витік був, ну, навіть не зовсім витік, але все-таки повідомлення британського уряду, Велика Сімка оголосить історичні гарантії безпеки для України, спільні. Тобто члени Великої Сімки є членами НАТО, але це не обов'язково вони діють як члени НАТО, вони швидше діють тут як Велика Сімка. Коли президента щойно спитали, які гарантії безпеки ми хочемо, він уникнув прямої відповіді на запитання, очевидно, тому що попереду перемовини. Він буде зустрічатися із Джозефом Байденом, і остаточний текст цього документу ще буде узгоджуватись. Але якщо поговорити про наші очікування, які би гарантії безпеки від Великої Сімки, от станом на сьогодні, були би для нас задовільними, щоб це не перетворилося на Будапештський меморандум, а справді щось гарантувало. Я, ну, просто трошки окреслю. Присутність іноземних військових баз на нашій території, але для цього треба змінювати Конституцію, та чого не можна. Ні, чому? Парламент може запросити. Коли в нас відбуваються навчання, то процедура ця була визначена, просто парламент так дозволяє і запрошує. Якісь юридичні гарантії протидії Росії. Тобто, що ми хочемо вкласти в нормальне поняття гарантії безпеки для України від Великої Сімки? Ну, знову ж таки, для мене гарантії безпеки – це інституціоналізовані речі. Це членство в НАТО і це ядерна парасолька над Україною. Все інше – це гарантії постійної допомоги Україні з метою її оборони. Тобто гарантії безпеки – це що є щось, якийсь матеріальний чи нематеріальний об'єкт, суб'єкт, який сприяє тому, що на вас не будуть нападати.
або в разі, якщо відбувся наступ, напад, як з Україною щодо з боку Російської Федерації, всі разом здійснюють захист. Але перш за все це превенція, це попередження. Тобто ядерна зброя є попередженням глобального конфлікту, тому що всі сторони розуміють наслідки її застосування. Якщо говорити про стратегічну ядерну зброю, то це закінчення існування планети Земля в тому вимірі, до якого ми звикли. Ну, але інституційно ми не можемо їх отримати, тому що членство в НАТО до закінчення гарячої фази війни – ні. Ядерна парасолька, очевидно, теж зараз нам не світить. Так, але пам'ятаєте, з чого почалось повномасштабне вторгнення? Ми всі пам'ятаємо це, але які перші заклики були з боку українського громадянського суспільства, експертів, безпекових експертів, медіа – закрите небо. Тобто, частково це сприяє тому, щоб цивільна інфраструктура була убезпечена. Закрите небо в формі реалізації перших тижнів війни для нас було – це мати умовно літаки, які можуть бути навіть підняті з території країн-членів НАТО і збивати ті ракети, які направлені на цивільну інфраструктуру України. Тобто, якщо небо закривається, це попереджене умовно оголошення, стейтмент, перепрошую, мені інколи важко вже перекладати певні слова, що якщо на Україну буде здійснюватись напад той чи інший спосіб, ми гарантуємо, що умовно наші літаки будуть підняті в небо і будуть збивати ці об'єкти. Вже були такі прецеденти в історії різних воєн, конфліктів, що саме небо не є доторканним для обох сторін. І це означає, що, по суті, війна переходить виключно в сухопутну фазу. І зрозуміло, що якщо говорити про людську силу, капітал і спротив, який демонструє суспільство України, навіть цивільні, щодо російської окупації, то Україна має тоді переваги. Ну, на жаль. Так, але от я хотів про це поцікавитися теж. Зважаючи на те, що ми не отримали цього навіть політичного запрошення, чи не викличе це у суспільства певного розчарування? Викличе. Тому що ми з вами маємо розуміти, що ми інколи, знову ж таки, формуємо такі очікування, які не можуть бути реалізовані в ці терміни. Хоча за час повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, рік тому, питання членства України в НАТО навіть не дискутувалось. На людей, які піднімали ці теми, дивилися як на неадекватних, які не можуть навіть сідати за стіл і вести діалог з високими посадовцями. Зараз це топ-пріоритет і тема країн-лідерів Східної і Центральної Європи. Тобто вони вступили в альянс з тими, хто на початку війни закликали закрите небо, і це сприймалося членами НАТО як вступ НАТО в війну. І безпосередньо зараз ведуть цю пропагандистську кампанію. Пропагандистську в хорошому сенсі, тобто вони пропагують ідею членства України в НАТО. Але ви згадали про контингент, наприклад, якийсь обмежений контингент країн НАТО навколо Запорізької атомної електростанції був дуже бажаний. І ми маємо прецеденти певних країн, зокрема в Кореї, де американці були присутні і присутні до сих пір, правда, в урізаному масштабі. Дякую, Олю, за те, що знайшла час до нас прийти поділитися. В ефір Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора», була в розмовній студії. За кілька секунд буквально випуск новин.